Двоє чоловіків, один із яких – ветеран АТО, стали жертвами 19-річного різника. На щастя, люди вижили, хоча із важкими травмами знаходяться у лікарні. Нападника вже затримали. Все сталося близько опівночі у суботу на вулиці Вербовій у Рівному. Я з дівчиною та з товаришем, із його дівчиною поверталися з кафе. Коли вже майже дійшов до свого дому, між моїм будинком та сусіднім, я побачив компанію молодиків, які, ну, мені так підозріло, здалося, що щось таке, не зрозуміло, що вони робили в 11 годин ночі при сильному дощу і холоді. Я запитав у них, чому вони тут знаходяться, на що вони почали мені хамити і обзивати мене у відповідь. Пішли, стояли, лід, такі дощ лить і стоять просто так, і щось чекають, слово за слово все. Зацепилось, вони почали грубити. Зав'язалася бійка. Молодиків було шестеро. Один із них вихопив ніж. Вони били на пораження, хлопці. Я пройшов війну, я знаю, що як б'ють. Б'ють або ріжуть по ногам, по рукам просто, щоб людину вивести із строя. Лучше хай би по морді дали би нам, якщо чесно. Пару раз їх шість чоловік дали по морді, і ми б спокійно пішли б додому, яка розійшлися б і без всякого цього. Ну не ножами бити, не ножами, це неправильно ножами. Тоді вони подоставали, почали нас окружати зі всіх сторін і завдавати нам ножових ударів. Ми намагалися втікти. Поведінка у людей була неадекватна. Тобто, навіть якщо там щось я і сказав трошки жорстко, я не думаю, що це привід доставати ніж і різати насмерть людину. Якщо людина відразу задає мені удар в лице, хто його знає, може він шию вміти. А потім попадає в груди, потім попадає в почку. Тобто, ну, людина цілилась на важливі органи. На місце виїхали поліцейські та медики. Каретою швидкої потерпілих відвезли в обласну лікарню. Звичайно, в цих пацієнтів була пряма загроза життю. Одного з пацієнтів було поранення серця, якому була проведена екстрена хірургічна операція. Інший пацієнт – множинними пораненнями грудної клітки, пошкодженнями легень в багатьох місцях. На даний час ці пацієнти перебувають в центрі хірургії органів грудної клітки. Стан їх важкий, стабільний, з позитивною динамікою. Надіємося, післяопераційний період буде безускладний. Наразі правоохоронці проводять розслідування цього інциденту. Відомо, що 19-річний підозрюваний 4 роки тому притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення грабежів. Та тоді, як неповнолітньому, йому присудили штраф. Тепер молодику інкримінують нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Слідчий підготував клопотання про обрання йому міри запобіжного заходу у виді взяття під варту. Наразі про підозру повідомлено одному із молодиків, оскільки відносно нього зібрано достатню кількість доказів, які свідчать про те, що він причетний до вчинення цього кримінального правопорушення. Відносно інших учасників конфлікту триває досудове розслідування і будуть надалі слідчі з'ясовувати усі обставини цієї події, якщо відповідно буде достатньо доказів, що були ще також особи, які наносили тілесні ушкодження чи причетні до вчинення кримінального правопорушення, відповідно їм також буде повідомлено про підозру.